Ну, привіт! Це знову я. Я в Гарварді. Тут дуже круто. Ми мали гарний ланч. І тепер сидимо в цьому прекрасному Harvard Yard. У нас лишається 10 хвилин до початку лекції пана Грабовича. Сьогодні ми будемо говорити про Валер'яна Підмогильного. Після того в нас український круглий стіл, і я буду мати там коротеньку доповідь про стратегію політичних партій напередодні виборів 2007 року на прикладі нашої України. Потім з приводу цього відбудеться неформальний обід, вечеря. По закінченню планується прогулянка Бостоном. Передаю всій Україні і всім друзям і колегам з міста Чернівці велике вітання. Побачимось!